Це місто, що існує попри все. Попри воду, яка щодня намагається повернути його собі, і попри час, що стирає імперії і їхню колишню велич. Це місто колись було найвпливовішим у світі, і кожна цеглина його провуличків – це концентрована історія. Його звуки – це крики чайок та Вівальді, який, власне, грає зараз на фоні. А естетично воно немов зійшло з картин художників епохи Ренесансу. Ба більше, декілька днів на рік воно та його гості ніби цілковито переміщуються у часі. Отже, ми з вами у так званому італійському Вилково. За цим суперфотогенічним фасадом ховається одне з найцікавіших місць, що було створено і продовжує бути створеним людьми. Це одне з найнетривіальніших міст із точки зору життєустрою та урбаністики. І ми поговоримо про те, як, власне, живеться в місті, де замість асфальтових вулиць – водні канали. Це чисто хлопчик залипає у архітектуру, чоловік залипає у човен-сміттєвоз. З'ясуємо, що поєднує венеційські та львівські фасади і венеційську ж і харківську піцу. Хто зрозумів, той зрозумів. Скуштуємо традиційні венеційські закуски і десерт, який ледь не викликав в мене залежність. Це просто тісто фісташково-цукровий оргазм. Завітаємо на одну з найдивніших вистав та до одного з наймальовничіших островів у Європі. І чесно, я навіть не підозрював, що один з найпопсовіших туристичних напрямків виявився настільки захоплюючим особисто для мене. Хто не вперше бачить оце обличчя в себе в ютубах, може задатися питанням, а що я, власне, роблю в такому місці? Адже, скоріш за все, ви звикли бачити його десь у горах чи в снігах. Востаннє, коли був у цьому місті, улітку, здається, 2017-го, воно мені здалося прям максимально неприємним, загаженим туристами, і я гадав, навіщо взагалі сюди їхати. Та мій шлях до гір проходив через це прекрасне місто, і я вирішив, що слід дати йому ще один шанс і розповісти про нього із трохи менш туристичної сторони. Венеція – це таке місце, в якому слід почати з історичного контексту. Насамперед того, що вона довгий час була не просто туристичним містом в Італії, а окремою державою. Це одна з найтриваліших держав у історії Європи. Вона проіснувала більше 1000 років, і її початком фактично був кінець Західної Римської імперії. На узбережжі Адріатики була прадавня народність Венети, звідси і майбутня назва Венеція. І вони, тікаючи від навал варварів після падіння Риму, вирішили почати шукати прихисток на невеличких островах лагуни, відповідно, Адріатичного моря. Там, куди, вочевидь, варвари на своїх конях не доскачуть. Та спершу вони втекли не у ті місця, про які всі знають, із гондолами, каналами та вузькими затишними вуличками, а на ось цей зараз майже незабудований острів. І назва цього острову, мов слово, яким в Італії могли б називати шукачів закладок. Для того, щоб зафільмувати цей краєвид на острів, піднявся на його найвищу колокольну вежу за 5 євро. Став лайк за контенторобну завзятість. Зараз на острові Торчелло лише декілька античних будівель, церква, та сама вежа і музей. Торчелло почав знаселятись ще у середньовіччі, адже води навколо острову почали замулюватись, що ускладнювало судноплавство та торгівлю. Але спочатку цей острів був одним із небагатьох клаптиків землі у лагуні із твердим ґрунтом, що був придатним для життя та будівництва і, відповідно, першим центром Венеції. По сусідству з ним ще один острів, який також мав тверду ґрунтову основу та був заселений одним із перших, але до наших днів зберігся набагато краще і зараз є одним із найдивовижніших і найгарніших місць Венеціанської лагуни. Та я б сказав, мабуть, Європи в цілому. Отже, Бурано також один із перших населених островів із більш-менш твердою ґрунтовою основою. І він був заснований і довгий час існував як рибальське поселення.
Яскраве різнокольорове оздоблення будівель, які є головною відмінною рисою цього острову, виникли через потребу риболовам безпомилково знаходити свої домівки у тумані. І ця естетична особливість збереглася і по сьогодні. Виглядає просто казково. І реально складновато усвідомлювати, що це просто звичайні місцеві житлові будинки, а не якісь декорації для фільмувань другої частини Барбі. Найпомітнішим архітектурним виробом острова є стара колокольна вежа, яку звели у середньовіччі, і невдовзі ґрунти під нею посунулися, і вона, так би мовити, трохи змінила свій шрифт на курсивний. Ну, тобто, Пізанська вежа і близько не хилилася. Коротше, Бурано дуже атмосферне і колоритне у прямому сенсі місце. Та в часи зародження Венеції його, Торчелло та інших островів із твердим ґрунтом було мало для усіх біженців з континенту. Тож венеційці почали пробувати розширятись на інші острови у лагуні. Та починали вони із, м'яко кажучи, найнесприятливіших умов. Із гливкої, м'якої поверхні, на якій майже неможливо щось збудувати. І що вони почали робити? Масово імпортувати деревину із території сучасної Хорватії. Цю деревину вони почали вбивати у гливку поверхню до твердіших і стабільніших шарів глини. На ці палі затим вкладали фундацію для своїх майбутніх будівель. І через використану породу дерев та ізоляцію від доступу кисню деревина не гниє, і місто надійно стоїть на цій фундації і досі. Ну а про різноманітні інженерні витівки, які вони тут провернули, щоб створити цілком придатне для життя середовище, ми поговоримо трохи згодом. А поки що повернемось до історії. Венеція була однією з перших країн Європи, де керував не монарх, а обраний серед найвпливовіших родин міста дож. Він обирався пожиттєво, але щоб уникнути узурпації влади, його повноваження обмежували. І тому Венеція вважається однією із перших республік в історії. І республіка ця була дуже впливовою та заможньою, адже через своє розташування в Адріатиці стала ключовим вузлом між Європою та Сходом. Вся історія Венеціанської республіки, що вони щось крали, потім продавали, вони ж там збагачувалися на цих хрестових походах, да. А потім, коли вже все було зроблено, грабували Константинополь та перевозили все сюди. Це Олексій. Він живе та вчиться, точніше вже відвчився, у місцевому університеті та допомагав мені досліджувати це нетривіальне місто і його не менш нетривіальну історію. Отже, Венеція дуже швидко стала однією з найвпливовіших морських держав у світі і мала можливість привезти, виторгувати або викрасти собі будь-яку провізію, коштовності, технології або взагалі будь-що. Я пам'ятаю, наша вчителька, вона жартувала, що венеціанці, вони навіть свого святого вкрали. Патрон Венеції – це Сан-Марко, і вони ж його вкрали з Олександрії, і за легендою вони його перевозили у свиних тушах, щоб мусульмани не шукали. Про це транспортування є різні картини і навіть фреска на соборі святого, відповідно, Марко. І нащо це було треба, спитаєте ви, бо у ті прадавні часи вважалося символом престижу мати у місті мощі якогось впливового святого. У Венеції був свій, але, видимо, недостатньо респектабельний, тож вони провернули цю операцію. І, власне, з тих пір святий Марко став вважатись головним венеціанським покровителем. На його честь збудували ту саму церкву, вежу, назвали головну міську площу і з роками називали ще багато чого різного, наприклад, банк. Венеція взагалі вважається колискою банківської справи, бо місцеві морські купці не дуже хотіли постійно тягати з собою купу золота та срібла для розрахунків, тож перші венеційські банки почали використовувати векселі та депозитні рахунки, які дозволяли переказувати та навіть позичати кошти. Тож виходить, що банківські технології пройшли величезний шлях від перших безготівкових розрахунків та кредитів у Венеції до можливості відкрити собі картку онлайн із будь-якої точки світу. Наприклад, через застосунок Пумп. Застосунок справді зручний, і в ньому є усі необхідні сучасним банківським користувачам функції та операції.
Також є можливість налаштувати зовнішній вигляд застосунку в залежності від функцій, якими в ньому найчастіше користуєтесь. Та, звісно, іноді можуть виникати ситуації, в яких зручніше розібратись віч-навіч. І це можливо зробити в одному з їхніх багаточисленних відділень. Коротше, у Pumb гарний баланс між цифровими технологіями та традиційним банкінгом. Тож, як завжди, посилання на Pumb знаходиться у описі цього відео. Окрім банківської справи, Венеція вважається місцем зародження багатьох проривних на той час концепцій – друкарства, страхування морських перевезень та прообразу конвеєра. Венеціанський арсенал свого часу займав 15% території республіки і забезпечував роботою до 16 тисяч людей. До епохи індустріалізації це було найбільшим промисловим комплексом в історії. І на піку продуктивності у середньовіччі він був здатен виготовляти один військовий човен на день, що було нечувано швидко і стало важливим фактором у морському домінуванні. Окрім човнів, одним із головних венеціанських виробництв є складувство, те саме знамените венеціанське скло. Завдяки можливості отримати доступ до найкращих природних ресурсів з усього світу, а також технологій, які венеціанські майстри перейняли і вдосконалили, місцеве скло стало унікальним і найбільш затребуваним у світі, і досі вважається одним із найбільш якісних. Складови могли виготовляти вироби різних форм, кольорів із золотими вкрапленнями, і спостерігати за цим наживо у одній з майстерень дійсно заворожує. Але це не тільки про різні фігурки, які були елементом декору для знаті. Тут винайшли технології очищення, що робили скло надзвичайно прозорим або кристалічним. І це дало можливість робити прориви у оптиці. У Венеції розробили перші окуляри для корекції зору і одні із перших телескопів та мікроскопів. Зокрема, наприклад, Галілео Галілей використовував венеціанські лінзи для своїх досліджень. Це виробництво, або навіть це мистецтво було настільки унікальним та затребуваним, що його перенесли на окремий острів. Він називається Мурано, тому часто венеціанське скло називають саме муранським. І знаходиться у півгодинці плаву від головного острову. І нині виглядає, мов його зменшена копія, що здебільшого складається із кафешок та сувенірних лавок. Але свого часу це була справжня суперсекретна оптична лабораторія, куди переселили усіх майстрів. Офіційно це зробили для того, щоб захистити основну частину Венеції від пожеж, тому що ці пічки мають доволі високу температуру. Але насправді це для того, щоб ізолювати цю технологію від багатьох торговців із різних країн, що, власне, прибували до цієї республіки. Величезна кількість прибульців звідусюди несла сюди не тільки грошики і обмін технологіями, а й різноманітні болячки. Зокрема, чуму. І це призвело до ще одного венеціанського винаходу, який ще декілька років тому був для нас одним із найбільш лячних слів. Quarantena. 40 days of self-isolation. 40 means 40. They were staying on some islands around the city, which nowadays they are dedicated to something else. So they are hotels or resorts or whatever. After 40 days, you can be dead or you're healthy. And then you have the possibility, and the government gives the possibility to reach the rest of the city center, reach the Rialto Mark and so on, and then continue your journey. А це, знайомтесь, Марко. Він виріс у Венеції і, як і багато хто тут, працює із туристами. З ним я познайомився через Анастасію, яка, в свою чергу, працює із українським мандрівницьким стартапом T-Travel. І вони разом із своїм цербером на ім'я Пепе мешкають, власне, на головному острові і багато чого розповідали мені про місто і його неочевидні нюанси. Прогулюючись Венецією та звертаючи увагу на усі деталі її чарівної архітектури, можна побачити дуже багато впливу із різних куточків світу. Від Близького Сходу, з яким Венеція мала, мабуть, найбільше торговельних зв'язків, до Західної Європи. Та найцікавіше, що це працює і в зворотньому напрямку, і залишки венеційського впливу можна знайти у найнеочікуваніших місцях.
For me, it was quite interesting when I was in Lviv back in 2017. I was walking around the city. I saw many lions, of course, but one lion, a lion with the wings, so like a Venetian one. It's actually interesting because we have many different lions with the wings in Europe, especially where Venetian had control on that territory, for example, in Greece, Montenegro, in Croatia, of course in Italy, but I've never thought I would see some of this lion, of course, in Ukraine. І у Львові, насправді, декілька таких левів, найвідоміший з яких знаходиться у самісінькому серці міста на площі Ринок 14. Цю будівлю тут звели у 16 сторіччі на замовлення якогось венеційського купця, який тут вів якісь свої справи. Коротше кажучи, у ті часи Венеція була усюди і усе було у Венеції. Венеція, мов магніт, манила різних купців, ремісників та взагалі кого тільки можна уявити, і вони часто прагнули тут і лишитись. І, відповідно, у Венеції почали з'являтися будівлі та цілі райони для різних національностей. І ось це вперше у світі єврейське гетто. Це слово гетто пішло саме звідси, воно походить від італійського джетто. Це слово у старовинному венеційському діалекті означало відлив металу, оскільки неподалік розташовувався металургійний завод. І гетто виникло з декількох причин. По-перше, у євреїв ще тоді були обмежені права, і вони могли займатися лише певним переліком видів діяльності, тому їх ізолювали, щоб влада мала можливість їх контролювати. І з іншого боку, це їх зблизило і дало можливість зберігати і передавати свою культуру, а гетто було одним із найбільш щільно заселених районів. І через те, що територія була дуже обмежена, а попит був великий, вони не могли розбудовуватись в ширину, тому розбудовувались в висоту. І тому саме тут знаходяться найвищі житлові будівлі у цьому місті. Вони не можуть будуватися вище за вежу Сан-Марко, тому максимум 7-8 поверхів. Ну і ще одна причина створення гетто – для безпеки, бо ворожнеча із мусульманською спільнотою старіша навіть, ніж Венеція. Ось, до речі, за моєю спиною знаходяться військові охоронці, які тут чергують постійно для того, щоб, власне, охороняти цей район. Коротше кажучи, Венеція була справжнім середньовічним центром світу і місцем, з якого пішло дуже багато чого, що ми знаємо сьогодні. Набагато більше, ніж я міг собі раніше уявити. Та цей вплив не міг тривати вічно. Занепад Венеціанської республіки почався після відкриття Америки, коли більшість торговельно-логістичних історій почали потроху зсуватися на захід – до Британії, Франції та Португалії. Тобто, так виходить, Америка з перших років своєї появи на мапах мала свій геополітичний вплив навіть тут. Але все ж таки більший удар по колишній величі Венеції прийшов зі Сходу. Посилення Османської імперії у 15 столітті призвело до того, що Венеція втратила дуже багато своїх володінь у Середземному морі. Венеціанський флот послаблювався, в них ставало менше ресурсів, а нові потужніші сили почали потроху виникати на європейському континенті. У 1797 році усю цю лавочку остаточно прикрив Наполеон Бонапарт, який завоював Венецію та передав її у володіння Австрійської імперії. Далі було 70 років під правлінням Австрії, яка у 1866-му програла Австро-Прусську війну, втратила володіння Венецією і та стала частиною новоствореного королівства Італії. І дуже багато хто, як власне і я у 2017-му, приїжджаючи сюди подивитись на красиві будівлі і гондоли на каналах, не надто заглиблюються у те, наскільки все ж таки потужний історичний контекст у цього місця. І у те, наскільки багато інженерних зусиль було витрачено, щоб усе це тут звести. Власне, це така підводка до другої, більш цікавої мені частини цієї оповіді. Насамперед, треба розуміти, що сучасна Венеція поділяється на материкову і ту саму знамениту острівну частини. Материкова є доволі типовим промисловим містом та транспортним хабом із аеропортом і усіма розв'язками, на якій живе близько 200 тисяч мешканців. Вона з'єднана з острівною частиною довгим містком, і це єдиний спосіб їй дістатись наземним транспортом. Далі звідти тільки пішки або по воді. Колісний транспорт там є забороненим.
І силуети двох частин міста виглядають разюче контрастно. Промисловий Мордор на материку і стримана класика на воді. І як я й казав, острівна частина – це сотні болотистих клаптиків землі, в яких фактично із глини та палок зроблена фундація, на яку вкладали каміння і зводили будівлі. Причому вигадували все більш і більш винахідливі технології, щоб ті не руйнувались від коливань води. Між будівлями та попід ними вузенькі вулички, і такими їх зробили навмисно для захисту від морського вітру та палючого адріатичного сонця. А між островами, вочевидь, вода. І з тим, як острови розбудовувались і ставали ближче один до одного, і формувалися ті самі знамениті канали. І таке от співіснування вуличок та каналів було якоюсь мірою прототипом сучасної урбаністики. Бо коли у інших містах того часу на дорогах водночас тулилися пішохідний і кінний трафік, тут люди і човни були фізично чітко розділені. Звісно ж, пересуватись між островами весь час на човнах було не надто ефективно, тож вони прийнялися будувати містки. Перші були понтонними і блокували пересування водного транспорту, тому замість них почали з дерева зводити арочні. Але вони швидко псувались і горіли у пожежах, тож прийняли логічне рішення робити це з каміння. І ось це місток Ріальто. Перший кам'яний міст, що було тут зведено ще у 16 сторіччі, який цілком заслуговано досі є однією з головних архітектурних візитівок міста. І те, що ця груда каміння досі надійно тут стоїть, зумовлено зокрема тим, що для його основи використали більше 10 тисяч стовбурів дерев, тобто такий собі пристойний лісопарк. Всього у Венеції в районі 400 арочних містків різних розмірів та різного ступеня архітектурної шедевральності та любові до них населення. І тут в них є, так мовити, свій власний місток Кличка. Ось цей впливний міст, що йде до автобусної станції, і він є наймолодшим із усіх містків через Гранд-Канал, який відкрили у 2000-х. Місцеві не сильно в захваті від того, що у вологу погоду скляні деталі цього містка стають дуже слизькими і планується витратити чимало грошей з міського бюджету на його реконструкцію. Ну а як на мене, найгарнішим містком через Великий Гранд-Канал є ось цей, що веде до Венеціанської академії. Початково він задумувався як тимчасове рішення, але настільки всім полюбився, що залишився єдиним усе ще дерев'яним містком через Гранд-Канал. Власне, як і сотні років тому, канали, великі та маленькі, є головною транспортною системою міста, яка формувалася і змінювалася з плином часу. І в них тут у Венеції свої правила канального руху, і місцями навіть можна зустріти світлофори на воді. І це, вочевидь, не тільки про водне таксі та романтичні гондоли, які за солідні гривні тягають туристів. Це про усе, що можна зустріти на наших асфальтових вулицях, але у катерному вигляді. Ось, наприклад, вантажним човном перевозять звукове обладнання після якогось концерту. Ось кудись прямує катер швидкої допомоги, а ось патрулює канали катер поліцейський. А черговий пожежний катер стоїть у наводній пожежній частині у очікуванні виклику. У нас на вулицях можна побачити, як хтось продає кавуни чи картоплю з причепа, а тут така ситуація, відповідно, з човна. Пришвартується собі плавучий магазин попід берегом і торгує фермерськими товарами чи якимись морепродуктами, а потім згорнеться і попливе собі відпочивати. Вочевидь, ремонтні роботи та будівництва теж відбуваються з води. І це, як на мене, одна з найдивніших з точки зору містоустрою речей, що відбуваються у Венеції. Власне, існує цілий окремий термін, яким позначають явище, коли в Італії чоловіки дивляться на якісь ремонти чи будівництва. Власне, ось. Це чисто хлопчик залипає у архітектуру, чоловік залипає у човен-сміттєвоз. Сміття зазвичай рано вранці збирають по вуличках та подвір'ях і потім перевантажують у ті самі плавучі сміттєвози. І в останні роки місцеві міцні господарники щільно взялися за те, щоб тримати Венецію у чистоті. Але у сезони найбільших напливів, у прямому сенсі туристів, потужностей на це все ще не вистачає.
Ну і само собою, яка ж урбаністика без громадського транспорту? Тут у Венеції це так звані вапоретто. Це слово оригінально значить пароплав. Зараз, звісно, парові двигуни не використовуються, але сам термін залишився. Це водні автобуси, які відправляються від плавучих станцій на узбережжях. І це, мабуть, наймальовничіший міський громадський транспорт, яким мені доводилося пересуватись. Але кататися ним, особливо після українських трамваїв та метро, трохи коштовненько. Найдешевший разовий квиток коштує 9,5 євро. Тому місцеві катаються ними тільки якщо треба переміститись між більш віддаленими островами. А у основній частині Венеції переважно користуються своїми двома. В сенсі ногами. Я мав уточнити. По всьому місту розкидані невеличкі парки та сквери, які, звісно, мене як харків'янина аж ніяк не вражають. Але той факт, що, знову ж таки, вони стоять на болотистому ґрунті і на деревах, і взагалі в цій щільності забудови зробити якесь зелене насадження – це прям максимальне урбаністичне досягнення. При всій своїй тісноті Венеція є надвивижу комфортною для легких пробіжок або прогулянок. Але вельми некомфортною, якщо треба тягнути якийсь солідний вантаж. Або, вочевидь, пересуватись у кріслі колісному. Причому іронічно, що покращуватись ситуація із доступністю стала саме завдяки бігунам. Every year we have the Venice Marathon, and you start in mainland, you finish in San Marco Square. So they used to put these ramps only for the marathons. And just for a couple of weeks, and they were taken away. Then they decided to leave it because it's also easy for example, for wheelchairs. But you can only do it in one place, so nearby the city center. If you go in other places, it's actually impossible. And that's why many people, if you are in a wheelchair, you usually move out of the city. You move on the mainland. Тобто типовий сценарій для людей у кріслах колісних – це якимось чином чи з чиєюсь допомогою спуститися зі свого житла, бо зазвичай ліфтів немає, доїхати до найближчого берега і там пересісти у спеціально обладнаний водний транспорт, щоб мати змогу кудись доїхати по місту. Та й в цілому уся ця романтика із вузенькими вуличками та каналами додає чимало побутового головного болю пересічним мешканцям. Треба жити, пробиваючись через натовп постійно. Ти пробиваєшся, ти б'єшся за ресторан з туристами, ти б'єшся за просто той факт, що тобі треба перейти дорогу, поїхати кудись на автобусі, і через це дуже некомфортно. На материку значно спокійніше. Плюс до того, якщо ти десь їдеш, подорожуєш, ти постійно залежиш від прогулянок, ти постійно ходиш пішки. І, наприклад, ми з Марко, коли тащимо якісь великі сумки з аеропорту чи там привозимо від батьків, ми йдемо з собакою, з валізою, з рюкзаком і з всім, і передолом з вокзалу додому 20 хвилин, і кожен раз для мене це як муки. Щоб ви знали, як важко замовити Ікею в Венецію. Ми замовляли шафу, і вартість шафи була стільки ж, скільки вартість доставки. Того, що її поки привезли, поки на цьому човні довезли до точки, де ми його забрали, поки вони підняли наверх, поки зібрали, ліфта нема. Навіть мінімальна доставка в Венеції – це просто челендж. У Венеції дуже багато щурів. Дуже часто на землі стоять такі чорні бокси. Ага. Це пастка для щурів. Так. Це просто мишоловка. Всередині у мого друга була ця проблема, і він викликав якийсь сервіс. Він сплатив за це, мені здається, в районі 300 євро. Ага. А вони що зробили? Вони просто поставили оцей бокс. Ну і приходили, просто перевіряли, чи воно спрацювало. Нормальні гроші, нормальний бізнес. Так. Ну і як ми вже зачепили тему проблемок з нерухомістю, то у Венеції з довгостроковою орендою дефіцит погірше, ніж у європейських столицях, через обмежений простір та зсування у бік подобової оренди для туристів. Ось опублікували якийсь допис з житлом. За 2 хвилини там вже 15-20 коментарів.
І все. Ну, типу, там реально йде розрахунок на секунди. Олексію в цьому плані пощастило, бо він ще у ковідний період знайшов житло у дуже пристойному районі у 5 хвилинах від площі Сан-Марко за смішні за венеційськими мірками гроші. Це типова для Венеції маленька двокімнатна квартира із входом з вулиці через вузенькі сходи. А, і отакий тебе вхід в квартиру, типу? Так. Це знизу, ага. Поняв. Зачинив двері. Сама квартира обходиться 635 євро, але це без комунальних послуг. За останні 2 місяці комунальні послуги я сплатив більш ніж 400 євро, і здебільшого це газ, який вийшов на 365 євро. Така комуналочка зумовлена не тільки тим, що Італія прикрутила постачання газу з Росії, а й через складну острівну логістику. Для газу тут збудували свій окремий підводний трубопровід. Та й взагалі історично постачання базових ресурсів було ще одним великим венеційським квестом. Дуже цікаво, як це місто, що розташоване на солоній лагуні, почало видобувати собі питну воду, коли попит у ній почав збільшуватись. В прадавні часи воду привозили човнами з материка, але на піку свого розвитку населення Венеції сягало близько 180 тисяч осіб, і цього вже не вистачало. Тож тут розчехлили свій інженерний геній і вигадали систему збору дощової води. Поверхня площ та дворів була спроєктована з нахилом, щоб опади стікали у спеціальні отвори. Під ними знаходилися спеціальні ємності із шарами піску та гравію, які фільтрували воду перед потраплянням до підземної цистерни. І потім вже чисту воду видобували за допомогою колодязів з поверхні. Причому за охорону та відкриття колодязів була сувора відповідальність, щоб їх ніхто не потруїв. На мою думку, дуже елегантне інженерне рішення, та зараз уся ця історія давно законсервована, бо знайшли більш ефективні методи фільтрації та транспортування води. Також мене особисто дуже цікавила тема того, як у цьому місті влаштована каналізація. Виявляється, що доволі очевидно. Майже в кожній будівлі встановлені септики, які потроху наповнюються, і потім раз на декілька років до них підпливає човен-асенізатор і викачує усі нечистоти. Септики почали вводити з другої половини ХХ століття, і насправді досі встановили не усюди. І значна частина старих будівель Венеції має стару систему каналізації, яка влаштована трішечки інакше. Одразу перепрошую, якщо дивитесь це за якимось прийомом їжі, але маємо, що маємо. В будівлях були труби, що йшли під землю і прямісінько у ті самі канали. Усе рідке зливалося одразу, а тверді відходи змивалися, коли піднімався та опускався рівень води. Ну а потім великими відливами та приливами у лагуні вода оновлювалася, а усі нечистоти уходили у море. Взагалі, споконвічно приливи та відливи – це не тільки частина каналізаційної системи, а й справжнє прокляття цього міста. Венеція завжди страждала від підняття рівня води, так званого аква-альта. І зі змінами клімату у 21 сторіччі проблема почала ставати все гострішою. Під час сильних приливів вода заливає площі і затоплює перші поверхи, позбавляючи людей житла. Вона руйнує і паралізує місто. А іноді через ці самі затоплення виникали, так би мовити, незаплановані туристичні пам'ятки. Chiesa di San Zaccaria – одна з найпрадавніших церков в усій Венеції. Тут, як заведено, темна та доволі готична архітектура, та мене сюди привело насамперед одне з лих, що звалилося на цю будівлю раніше. Ця церква знаходиться в одній з найнижчих точок Венеції, і через підняття рівня води його підземелля із прадавніми захороненнями було перманентно заповнене водою, і його містичний вигляд став однією з пам'яток Венеції, навіть окремо від самої церкви. Цей підвал був дуже сильно затоплений, але ситуацію вже майже повністю виправили. Вочевидь, венеціанці не надто в захваті від того, що виникає необхідність висушувати підвали, міняти комунікації, зводити понтонні переходи на площах чи перекопувати тротуари, щоб трохи їх підняти. Вони піднімають рівень вулиці, от можна там побачити різницю між старою покрівлею і вище, для того, щоб місто не затоплювало. Таке відбувається в багатьох місцях, і тут, власне, вся вулиця перекрита.
Спочатку я подумав, що це якийсь жарт, але ні, цілком серйозно, це було метою цих масштабних ремонтних робіт. Ось, власне, перепад висоти, на який вони піднімають вулицю. Всього 20 сантиметрів, але зробить різницю. That's what she said. Та окрім таких от точкових урбаністичних рішень, у Венеції є більш грандіозний превентивний проєкт, за допомогою якого тут, можна сказати, навчилися керувати водою. Отже, знайомтесь, Мозе. Ця назва водночас є відсилкою до Мойсея, який розсував морські води, і абревіатурою. Це суперскладна і супердорога система, що складається із 78 рухомих бар'єрів, що розташовані у місцях, де вода потрапляє з моря у Венеціанську лагуну. У звичайних умовах бар'єри заповнені водою і лежать на дні, як ніби там і нічого нема. Але коли прогнозується висока вода, в них закачується повітря, що витісняє воду, бар'єри від цього трохи збуджуються і утворюють суцільну перепону, щоб вода не доходила до міста. І збудувати щось таке почали думати ще у 1980-х, почали у 2003-му і витратили на це, за різними даними, в районі 6 мільярдів євро. Це сильно відрізнялося від початкової оцінки, тому проєкт викликав низку корупційних скандалів та суперечок серед екологів, які боялися, що він зруйнує екосистему лагуни. Та зрештою його вперше запустили у 2020-му. Зараз цей Мозе ніби порається з задачею уникнення затоплень, але невідомо, що буде за сотню років. Адже окрім того, що піднімається вода, сама Венеція потроху під цю саму воду уходить. Ні, звісно, не так драматично, всього на декілька міліметрів на рік, але у перспективі звучить не дуже приємно. Тож найсвітліші інженерні розуми працюють над амбітним планом підняти усю острівну частину Венеції на декілька метрів за допомогою якогось супернасипу. Тобто Венеція з моменту свого створення і до наших днів – це справжній пам'ятник людській винахідливості. І за оцінками вчених, з поточною динамікою змін клімату, якщо нічого не буде робитись, то рівень води підніметься настільки, що за сотню років Венеція стане непридатною до життя. Но поки що це саме життя тут продовжується, хоч і поволі йде на спад, незалежно від кліматичного контексту. Венеція останнім часом знаселяється. Можна в інтернеті знайти багато графіків, як просто падає кількість постійного населення у Венеції протягом років. І якщо 40 років тому було на рівні 80 тисяч, зараз це вже нижче 50. Ого, тобто люди виїжджають і на користь тимчасової оренди для туристів? Так, або просто старе населення вмирає, а молоді їдуть з Венеції, бо місто дуже мале. Тому тут насправді не супер багато є що робити, і не усі амбіції тут можна реалізувати. Тому багато хто їде звідси. А серед тих, хто продовжує постійно жити у Венеції, на спад іде доля корінних мешканців міста на воді з їхнім особливим темпераментом, що в тому числі зумовлений комерційним минулим республіки. Одна з перших речей, що нам сказала вчителька про Венецію, вона сказала: венеційці – страшні торгаші. Це дійсно. І насправді вони, як на мене, неочікувано дуже бидловаті. Ага. І навіть і ця венеційська їхня мова, вона супер грубо звучить. Порівняння з італійською. Так, вона прям така бидляцька. Але заради справедливості на моєму венеційському шляху траплялися виключно дружні люди, з якими я вільно комунікував без необхідності переходу на венеційську чи навіть італійську. Венеція, вочевидь, надзвичайно туристичне і дуже англомовне місто. Окрім декількох бабульок у супермаркеті, я не зустрічав нікого, хто б мене не зрозумів, коли я до них звертався цією мовою. І так, вочевидь, це підводка до того, щоб розповісти вам, що вчити англійську можна із будь-якої точки світу за допомогою платформи EnglishDom. Основна фішка платформи – у одному місці купа інструментів для вивчення та практики, від вправ для початківців до різного роду розмовних клубів.
Викладачів для індивідуальних занять також підбирають згідно з вимогами та поточним рівнем. Наприклад, коли я задумав попрактикуватися, мені підібрали носія англійської мови. Тож, усе, що вам треба, це смартфон або ноутбук і стабільний інтернет. І, як завжди, спробувати платформу безкоштовно можна на першому пробному занятті, що знаходиться у описі цього відео. Ну і традиційно, якщо захочете продовжувати займатися далі, то маю для вас ось цей промокод на знижку на подальші пакети занять. Тож, очікувано, більшість населення Венеції задіяні у сфері туризму чи сервісу. І однією з найпрадавніших суто місцевих професій, що пов'язані з туризмом, є гондольєри, які зі своїми човнами та капелюхами є невід'ємною частиною образу цього міста. Їхні канальні брички теж виготовляються прямо тут же у місті, у так званих скверо, спеціалізованих майстернях, деякі з яких, як, наприклад, ось ця, працюють понад 300 років. І одна гондола може коштувати більш ніж 50 тисяч євро, бо вони робляться вручну з нуля з декількох різних пород дерев, і увесь процес може займати до року. Унікальність цих суден полягає також в тому, що вони мають асиметричну форму, щоб можливо було керувати ними одним веслом. Тож, окрім коштовності гондол, мистецтво керувати ними теж ще треба опанувати. So basically, they build gondolas in these workshops and sell them to tourist companies, basically? No, they sell it to the gondolier. So the gondolier own the gondolas. And all the gondolas, if you look at them around the city, they have a registration number. It's a number usually from around 100 something to 400 and something. Because there are around 400 gondolas around the city. And to be a gondola, you need to have a license, of course. So usually this gondolier owns this gondola with this registration number. Тобто, по факту, гондольєри – це бізнесмени, які таксують цими каналами для душі. Ну, а вже ж не тільки для душі, бо катнути півгодинки по каналах коштує близько 100 євро. І попит у цьому чималий. Та окрім туристів, гондоли також використовуються місцевими для різного роду свят або весіль. Такий собі урочистий водний лимузин. Вочевидь, де є транспорт, там потрібен і його сервіс. Прогулюючись околицями головного острова, зіштовхнувся з однією з крихітних СТОшок, де ремонтують та реставрують гондоли. І напросився заскочити у гості. Власне, приблизно якось так виглядає справжній мужицький гаражик у Венеції. Гондолка, різні дерев'яні запчастини до неї, на фоні грає AC/DC і навколо різні дрібні маскулінні атрибути довгого перебування у цьому приміщенні. Коротше кажучи, навколо гондольєрства існує цілий ринок праці. Але от бізнеси, які не дотичні безпосередньо до сфери туризму, почувають себе кепськувато. Тобто, якщо ми кажемо про якісь сервіси по типу там піти, полагодити взуття, отакі професії тут не залишаються, бо вони радше можуть здавати цю свою студію під якийсь сувенірний магазин, вони зароблятимуть ще більше, ніж якщо вони працюватимуть у цій студії, і при цьому вони ще й не працюють. Паралельно з домінуючою туристичною сферою Венеція є навпрочуд студентським містом, завдяки, зокрема, університету Ка' Фоскарі, де навчається сумарно понад 23 тисячі студентів. І ще близько 5 тисяч охоплює Венеціанський університет архітектури. Само собою, студентське життя та побут, відповідно до загального вайбу міста, виглядає вельми естетично. Мені здається, доволі непогано, як для університетської кафешки. Окрім студентських кафешок та наливаючок, по всій Венеції розкидані дуже атмосферні корпуси, гуртожитки та бібліотеки. Але конкретно це не бібліотека, а найгарніший, принаймні судячи з вивіски, книжковий магазин у світі. Не знаю, хто проголосив їм цей титул, але ця установа справді має дуже казковий вигляд.
Так от, повертаючись до теми студентства, як я й казав, Олексій вчився тут у тому самому університеті Ка Фоскарі на факультеті сюрприз туризму. І я прибув якраз у той час, коли в нього був захист диплома, під час якого сталася одна не дуже приємна ситуація. Його випускна робота була присвячена туризму під час війни в Україні. І один із членів комісії почав вивалювати аргументи про те, що, мовляв, Україна і так хоче продовження війни, щоб на ній збагачуватись, от в тому числі і на туризмі. І я не знаю, чи то була його щира думка, чи просто підступне питання до захисту, але факт є фактом. У Венеції та Італії через її геополітику в цілому чимало людей, хто підтримав би таку точку зору. І якось протистояти цьому намагається наша діаспора, яка тут навдивовижу чимала. На материковій частині навіть є українська церква та недільна школа, директором якої є пан Олександр. А на острові регулярно влаштовують різні тематичні події та виставки, які демонструють місцевим те саме наживання, про яке казав пан професор. Та добре, що зрештою здоровий глузд взяв гору, інші члени комісії швиденько прикрили цю дискусію і відпустили його з найвищим балом святкувати свій випуск. Тут це роблять одяганням на голову лаврового вінка та гуртовим виконанням традиційної італійської пісні про отриману докторську ступінь. Dottore del buso del cul, vaffanculo, vaffanculo. Dottore, dottore, dottore del buso del cul, vaffanculo, vaffanculo. Продовжуючи тему італійсько-венеційських народних традицій, неможливо не згадати про одну з головних місцевих пристрастей, а саме футбол. Ним тут, як і в усій Італії, захоплюються з дитинства, і цікаво, що хоча тут на суперобмеженому просторі є декілька стадіонів, цього, звісно ж, аж ніяк не вистачає, і дітлахи ганяють м'яча, поставивши ворота під прадавніми церквами. А якісь змагання з вуличного футболу проводяться серед середньовічних арок прямо біля каналів. Цікаво, хто попливе за м'ячем, якщо він раптом вилетить у аут. І, звісно ж, тут є місцевий професійний футбольний клуб, який має одну з найбільш фешенебельних форм в італійському футболі. І також один із найгарніших стадіонів, до якого спортсмени прибувають не традиційним командним автобусом, а помпезно на човні. І, звісно ж, тут вирують типові італійські фанатські пристрасті із венеційським нальотом. Той матч, коли вони потрапили до серії А, вони всю ніч взривали салюти, пили. Я пам'ятаю, я на наступний ранок вийшов на ту вулицю, де вони всі гуляли, там просто якийсь хаос був. Вони пішли маршем на головну площу, що заборонено. Там не можна збирати жодні маніфестації. Тобто це дуже-дуже сурово у них тут. Але оскільки Венеція перемогла, потрапила в серію А, це можна було робити. І на наступний день вони влаштували регату через увесь Гранд Канал. Вони заблокували трафік, напевно, на годину. Бо щоб проплити весь Гранд Канал, тобі потрібна година. І ось Венеція у серії А. Ну і звісно ж, окрім футболу, тут є ще одна притаманна Італії пристрасть, про яку хочеться поговорити окремо. Мова, звісно ж, про їжу. У венеціанців, як і в цілому у італійців, немає традиції довгих ситних сніданків. Вони зранку зазвичай п'ють мікрогорнятко свого перепаленого еспресо і якусь випічку. У випадку Венеції це місцеве традиційне печиво. Воно називається буранеллі і походить з того самого чарівного острову Бурано, де його колись почали випікати на пасхальні свята. По-перше, дуже м'яке, а по-друге, має дуже яскраво виражений такий яєчний присмак. Тобто, як я зрозумів, ця жовтизна досягається за рахунок використання великої кількості жовтку. Звісно, з точки зору нутриціології, такий сніданок, мабуть, нікуди не годиться, але для занурення у місцеву атмосферу цілком собі підійде. Отже, місцева гастроатмосфера – це не тільки про перекуси для туристів, які гарно виглядають лише на прилавку. Це про улюблені ласощі локальних мешканців, до яких вишукуються черги і де до обіду вже порожні вітрини. Це про багато морепродуктів у дуже різноманітній формі, це про гастрономічно-архітектурне здивування і про відому місцеву буфетну класику. Ну і так, все ще про перепалене еспресо.
Отже, почнемо з фастфуду. Венеція, як пам'ятаєте, все ще місто на воді, і він, фастфуд, тут відповідний. І одна з найвідоміших точок його продажу знаходиться на головному рибному ринку, і до неї нас привели провідні знавці місцевої вуличної їжі. Значить, перлина місцевого стрітфуду – це смажені у клярі кальмари та восьминоги. Тому що, очевидно, морське місто, морепродукти, що ще їсти на вулицях. Воно подається ось так у скляночці, коштує 13 євро. Доволі боляче, але це ціла така склянка різних морських гадів. Всі кальмари, яких я куштував до того, були все ж таки більше чи менше, але резиновими. А ці прям такі ніжненькі. Не те, щоб в мене був супербагатий досвід у цій гастросфері, але це точно найсмачніші смажені морепродукти у клярі, які я коли-небудь куштував. Я очікував, що вони будуть, як, наприклад, британський фіш енд чіпс у сантиметровому шарі сухарів і кляру, але його тут насправді не дуже багато. Їм лише злегка вкриті ці частини кальмарів, каракатиць і креветок, і основний смак іде саме від них. Окрім морського фастфуду, у Венеції є усі можливі види італійських основних страв, але із морепродуктовим поворотом сюжету. Ми всі звикли до лазаньї з м'ясом, але у морських містах Італії можуть подати ось таку лазанью із різними морепродуктами. Це виглядає вельми незвично. І бешамель із різними восьминіжками та кальмарами – це дуже чудове поєднання. Та серед усього різноманіття морепродуктових паст та лазаній є одна страва, що, попри свій вигляд, є справжнім гастросимволом цього міста. Це різотто із чорнилами каракатиці. Тому що, по-перше, рис почали завозити вперше саме до території Венеції через усі свої логістично-торговельні мутки, а каракатиця, власне, вводиться в місцевих водах. Тому ось така доволі нафтова на вигляд страва є тут дуже символічною. В інтернетах пишуть, що чорнила каракатиці тут не просто для декору, а мають придавати страві трохи більшої пікантності. Такий собі венеціанський різновид умамі. Я не знаю, якою має бути саме каракатиця. Вона схожа на кальмара, але з більш яскраво вираженим морепродуктовим смаком. Коротше, смакує воно сильно краще, ніж виглядає. Ну і звісно ж, як ми все ще номінально у Італії, то не можна не сказати декілька слів за піцу. А на найбільш прохідних венеційських вуличках безліч туристичних пасток, у яких іноді навіть подають піцу, що розігріта у мікрохвильовці. Але знавці порекомендували один крихітний заклад, де здавна роблять свою місцеву піцу. З піцею в Венеції теж свій окремий двіж. Вона в них на такому товстезному тісті із порядною кількістю начинки зверху і виглядає дуже і дуже ситно. Реально дуже смачно. Із страчателею, місцевою прошутою. Такий собі місцевий венеціанський буфет. Хто зрозумів, той зрозумів. Та повернемось до морепродуктової стихії. У венеційській гастрономії одним із найвизначніших смаколиків є різні закуски із використанням того, що, власне, виловили з їхньої лагуни. За цим ділом, за рекомендацією, знову ж таки, місцевих, відправилися до невеличкого ресторанчика із назвою, що перекладається як «племінники». І я собі в ресторані, щоб одразу закрити усі рибні гештальти, замовив асорті, на якому одразу 7 різновидів їхніх традиційних страв. Одна з головних гастрономічних баз, фундаментів і основ венеціанської кухні – це так звана бакала. Це паста, яка складається із тріски, яка сама по собі жирна, в яку вміксовують вершкове масло, яке теж, відповідно, жирне. Сама по собі ця історія своєю жирністю одразу в'яже рот. Причому не як хурма, а от прям ти просто намагаєшся розчинити увесь той жир, який міститься у цій намазці. Тому її обов'язково треба їсти або з якимось хлібчиком, або з якоюсь полентою, яку тут мені
не рішали. Тут ще є якась тріска в томаті, і вона от на смак як та сама кілька з банки, яку ми всі їли в дитинстві. Я не можу, я мав би тут розписувати якісь гастрономічні епітети, як воно все гарно смакує морськими нотками, але в мене от якісь дитячі асоціації. Шпроти, кілька в томаті, якась ще єрунда. Короче, гастроблогера з мене не буде. Ще одна базова венеційська закуска – це сардини, що смажені із кедровим горішком і якоюсь понадмірною кількістю цибулі. Поки що з'їв тільки цибулі з присмаком сардини. Сама сардина, от чесно, от, мов з консерви. Не буду зараз вигадувати якісь особливі враження. Оця тарілочка, до речі, коштувала 25 євро, якби хто питав. Та набагато більш традиційним та доступним способом куштувати ці закуски є не у красиво поданому наборі у ресторації, а у вигляді маленьких канапок під назвою чікетті. Це чисто місцевий від перекусу, що продається по пару євро за штуку під вино у післяобідній час, коли заклади ще не готують повноцінну вечерю. Ну, це просто риба з цибулею і хлібом, але в такому місці. Власне, це справа в атмосфері. Ну а ще більш атмосферним способом цим поласувати є просто купити собі хліб та це діло у кулінарії в одному з венеційських супермаркетів. І, чесно кажучи, нічим не гірше, ніж у ресторації, бо все ж таки усе з однієї лагуни. І, до речі, невеличка ремарка щодо супермаркетів. Якісь фантастичні церкви, галереї чи музеї – це, в принципі, те, чого ти очікуєш від такого місця. Але тут є і доволі неочікувані архітектурні шедеври, як, наприклад, супермаркет у колишній будівлі театру. До цієї прекрасної інституції ми заскочили під час прогулянки з Марко та Анастасією, і щелепу мені відвалило ще у фоє. Цей театр було збудовано на початку ХХ століття, але вже у другій його половині він перестав функціонувати і будівля почала занепадати. І лише у 2016 році одна з найбільших італійських мереж супермаркетів отримала контроль над цією будівлею, відреставрувала її і зробила, як на мене, чи не еталонний приклад адаптації старих приміщень. Тобто, колись у цій будівлі танцювали актори, а зараз, як то кажуть, риба з раком і петрушка з пастернаком. Ну а завершимо за всіма кулінарними традиціями десертом. У Венеції, вочевидь, можна знайти італійські солодощі на будь-який смак. Від, як то кажуть, чоколято до желато. Дуже добре желато для дуже хорошого мальчика. Хто ж розумів відсилку, той зрозумів. Та я у цій секції вирішив розповідати про те, що притаманне саме Венеції, і для початку треба розібратись із важливим десертним слоном у кімнаті, що називається тірамісу. Існує туристична байка, що цей легендарний десерт із використанням печива та сиру маскарпоне винайшли саме у Венеції. Але насправді тірамісу походить із невеличкого міста Тревізо, що знаходиться неподалік, але через вплив та популярність Венеції хтось приписав авторство саме їй. Подейкують, що якщо приїхати до Тревізо і сказати там «О, тірамісу, це ж відомий венеціанський десерт», то можна нарватися на неприємності. Мабуть, щось по типу, як приїхати до України і сказати щось про російський борщ. Але очікувано по-венеціанськи чи по-тревізівськи дуже смачно. Та є у цьому місті свій автентичний десерт, який є настільки улюбленим місцевими, що у певних пригрітих місцях дистрибуції цього швидковуглеводного наркотика доведеться постояти півгодинки у черзі серед солідно вдягнених венеційців середнього віку. Це так звані фрітеллі. Це смажене тісто із різними начинками або без начинки, які готуються спеціально під дати венеціанського карнавалу, про який ми поговоримо трохи пізніше. Вони тут з'являються в усіх пекарнях рівно на тиждень цього карнавалу і потім раптово зникають. Дуже важливо те, що якщо куштувати ці фрітеллі у першій ліпшій пекарні, там це буде просто як смажений пончик. Але мені місцеві порекомендували декілька закладів, в яких вони точно мають бути добрими. Тож в мене тут фрітеллі без нічого, фрітеллі із кремом всередині і
фрітеллі із фісташкою. Це дуже цукрово, тісто прям максимально ніжне. І якщо б мені не сказали, що тут немає жодної начинки, то я б подумав, що там всередині вже є якийсь крем. Так, це у нас фрітеллі із кремом. Крем дуже нагадує таку густу солодку манку. І, чесно кажучи, мені навіть більше подобається фрітеллі без нічого, тому що крем робить його не просто м'яким, а прям натурально рідким. І, власне, фінальний бос – це фрітеллі із фісташковою пастою. Окей. У нас є чемпіон. Це дуже солодка якась паста, якийсь крем. Воно, мов якийсь цукор, повністю розчиняється у роті. Це просто тісто фісташково-цукровий оргазм. Є таке відчуття, що до закінчення дат фестивалю, поки вони не зникнуть з прилавків, я буду споживати їх стільки, скільки зможу. І справді у наступні дні я споживав фрітеллі за різних можливих обставин. Ці прості смажені кульки тіста з начинкою стали для мене головною гастрономічною перлиною у дослідженні Венеції. Та від їжі фізичної перейдемо до їжі духовної. Адже Венеція – це справді один із найбільших архітектурних та культурних центрів світу. Венеція впродовж усієї своєї історії концентрувала в себе митців з різних сфер, які надихалися виглядом міста на воді і мали можливість монетизувати тут свою творчість. Зокрема, видатні художники часів Ренесансу, як Тиціан, Тінторетто і Веронезе. І одна з найбільших колекцій творів цих людей, про яких я вперше тут і почув, знаходиться у музеї Венеційської академії. Знову ж таки, немаловажливим фактором того, чому творили саме тут, була підтримка з боку багатих місцевих меценатів і церкви, що трішечки впливало на напрямок їхньої творчості. З-під їхніх пензлів виходили полотна із глибокими кольорами та драматичними, переважно біблійськими сюжетами, у подекуди просто велетенських масштабах. Насправді дуже вражає, як вони замахувались та вимальовували усі ці деталі, але, чесно, не буду розумничати та робити вигляд, ніби я знаюся на усьому цьому мистецтві. Натомість краще покажу декілька смішних коментарів до картин, які прийшли мені в голову. Як виглядає очікування метро у Харкові з інтервалами по 25 хвилин? Як, на твою думку, всі мають дивитися на нові кросівки? Коли батя спробував щось приготувати і дає тобі пробувати. Жіночко, на 3 кілограми вийшло, беремо? Коли посеред тренування раптово зрозумів, що вода майже закінчилася. Окрім вражаючих колекцій у музеях, у Венеції що 2 роки проводиться одна з наймасштабніших всесвітніх виставок сучасного мистецтва під назвою Бієналле. А подекуди це саме сучасне мистецтво можна побачити і прямо на вулицях. Ось вам, наприклад, Бенксі. Само собою, не чужою Венеції завжди була і музика. Тут композували різні мастодонти-класики, головною рок-зіркою серед яких вважається Вівальді. Він працював у сирітському будинку для дівчат, де навчав музики і виступав з ними у церкві Ла П'єта. А зараз у цій церкві проводяться концерти, на яких дуже завзяті маестро виконують його твори. І це одна з найкращих акустик, яку я чув у своєму житті. Чесно кажучи, навіть не підозрював, що мені настільки сподобається якась така от класична музика. Майже як концерт Кургана і Грегата. Як і у випадку з художнім мистецтвом, окрім класики, у Венеції відбуваються визначні виступи з сучасних музичних стовпів. Наприклад, у плюс-мінус сучасній історії один з найвідоміших – це концерт Pink Floyd зі сценою, яку встановили прямо на воді. На архівних світлинах та відео це виглядає просто фантастично, і я, перефразуючи самих митців, «Wish I were there».
Та все ж найунікальнішою подією у венеційській культурі та історії є легендарний карнавал, під час якого аборигени та гості міста традиційно вбираються у яскраві і подекуди абсолютно еклектичні костюми та маски. Коли знаходишся тут без жодного костюма, то почуваєш себе як персонаж в якійсь онлайн-грі, в якого не було грошей, щоб придбати собі якийсь оригінальний скін. В наші часи немає жодних регламентів чи обмежень з приводу того, яким має бути той самий костюм чи маска. Кожен може вдіти те, що найкраще його виражає, ну або те, що було під рукою. Нині карнавал триває близько 2,5 тижнів, впродовж яких на вулицях вирує життя в усіх можливих проявах. З'являються сцени, на яких проводяться театральні вистави, працюють ярмарки і, звісно ж, паради і конкурси на найкращі костюми. Люди охоче фільмуються, бо недарма ж вони тягають на собі усе це вбрання. Ось цей французький пан з доньками залишив мені свою візитку, щоб я скинув йому світлини, але, перепрошую, я її десь загубив, поки бігав та фільмував усе та всіх навколо. І усі ці старомодні образи неймовірно пасують прадавнім вуличкам Венеції, і місцями, немов разом із ними, телепортуєшся на сотні років у минуле. Взагалі, перші згадки про карнавал датуються 11 сторіччям. Проте офіційне визнання карнавалу як державного свята відбулося наприкінці 13 сторіччя, коли Сенат Венеційської республіки оголосив останній день перед Великим постом вихідним. Тобто карнавал, як і дуже багато чого, мав релігійне підґрунтя і був способом подарувати народові трохи розваг перед Великим 40-денним постом. Знову ж таки, головною визначною рисою карнавальних прикидів є маски, що вражають своєю різноманітністю та деталізацією. А майстерність венеційських маскоробів дуже цінувалася і щедро оплачувалася, адже маски історично не були суто карнавальною прикрасою. Їх носили в повсякденному житті для збереження анонімності, і це ще відбувалося до 13 століття. Наприклад, аристократи їх вдягали, щоб відвідувати публічні місця, жінки їх використовували, щоб створювати якусь загадковість та таємничість, а політичні діячі часом маскувалися, щоб вести якісь справи інкогніто. Звісно ж, маски почали використовуватись і для злочинів, тому їхнє носіння почали регламентувати, і звичайним людям використовувати маски дозволялося лише у карнавальний період. Ба більше, у цей самий період була і зворотня крайність, було заборонено деанонімізувати людей, що ховають своє обличчя. Карнавальні традиції тривали сторіччями і з роками лише зміцнювалися. Але з падінням Венеційської республіки, коли місто потрапило під владу Наполеона, святкування поступово зникли, а маски були повністю заборонені, бо вважалися зайвою розкішшю та потенційно небезпечним інструментом для опору чи змови. І за майже 200 років відсутності карнавалів традиція потроху почала втрачатись. І лише у 1979 році італійський уряд та місцева громада офіційно відродила проведення карнавалу. Венеційці знов подіставали свої маски, і вулиці знов наповнилися кольорами. Як я казав, маскарад на карнавалі був історично не тільки для декору, а й як інструмент анонімності. Тобто, можна сказати, що одна із фіч цих фестивалів – це мати можливість анонімно крутити шури-мури із людьми з інших соціальних прошарків. Але, звісно ж, певне розмежування населення підтримувалося, і однією з важливих складових карнавалу були різні закриті світські події. І вони мають і сучасне продовження, такі як, наприклад, платні звані вечері у якихось історичних будівлях або на помпезних човнах. Єдиний факт, який я знаю про цю подію, так це те, що вхід туди коштує 600 євро з годинки. На цьому мої дослідження цього місцевого карнавального феномену для мене закінчились. Та все ж про одну з карнавальних подій хотів би розповісти окремо. Вона проводиться на території того самого арсеналу, де виготовляли військові човни, а зараз більшість його території використовується для різного роду виставок чи перформансів. А ще частина як пункт керування тим самим МОЗе. Але зараз не про це.
Тож, прямо на території Венеціанського арсеналу зараз буде водно-світлове шоу, яке, судячи з усього, от вже потроху починається. Mai indifferenti, quali siete voi, Giacomo Casanova, cittadino della Serenissima Repubblica, amato o odiato? Ця вистава була присвячена Джакомо Казанові, одному з найвідоміших венеційських громадян, який був цілком реальною людиною, і для мене це, якщо чесно, стало відкриттям. І він жив у 18 сторіччі і займався письменництвом, мандрівками, дипломатією та ще бозна чим, але прославився завдяки своїм мемуарам, у яких особливу увагу приділив своїм любовним походженням. Тож про цього плейбоя усіма можливими методами і розповідає ця неймовірно яскрава вистава. Clamorose sconfitte, di fastosissime feste. Винахідливі костюми, вогонь та вода арсенальних доків, фонтани, на які проєкціюється зображення, акробатика та, звісно ж, оперні співи. Це була справжня 40-хвилинна квінтесенція усього венеційського. Sound design by Gigi Pulci Sale Carbonaro. Costume design by Alberto Tenderino. Цей виступ у цілому був надзвичайно потужним, але мій особистий фаворит – це ота свиня-піротехнік із піструном, яка ще й при цьому керувала сама своїм човном. Це якийсь позамежний рівень венеціанської еквілібристики. Кажуть, що Венеція є найбільш атмосферною пізно ввечері, коли усі лавки згортаються, усі ряжені карнавальці розбрідаються по барах, туристи, чиї ноги відвалюються від відсутності таксі та потреби ходити всюди пішки по своїх готелях, а ледве підсвічені вулички набувають особливої загадковості. І особисто мені, попри все побачене, вона найбільше запам'яталася саме такою. У порівнянні з моїм минулим візитом до Венеції, коли я приїхав сюди як типовий турист і не надто сильно заглиблювався у контекст, зараз мене це місце вразило просто астрономічно більше. І воно справді унікальне в своєму роді, як з точки зору історичного контексту і всесвітнього впливу, так, Марко Поло, до речі, теж родом з Венеції, так і з точки зору своєї рукотворності і існування попри все. І, як я казав, цілком реально те, що якщо люди не реалізують свої нові задуми у боротьбі з водою, то за декілька поколінь місто на воді стане непридатним для мешкання містом у воді, і такі от відеовироби можуть бути свого роду архівними спогадами. І, як завжди, дякую вам за те, що подивилися цей мій черговий ютубний відеовиріб, за те, що продовжуєте підтримувати канал, насамперед, звісно ж, переглядами, це супер важливо, хтось натисканням різних ютубних клавіш та своїми враженнями у коментарях, а хтось навіть фінансово. І окрема вдячність в цьому контексті моєму колишньому роботодавцеві, це IT-компанія Altexsoft. Я там не працюю вже, дай Боже, 5 років, але вони радіють, що я знайшов себе ось так от за межами IT, і вирішили потроху підтримувати це моє ютубне виробництво. І як і, мабуть, будь-який порядний український бізнес, окрім, так мовити, підшефного ютубера, вони також підтримують Сили оборони і мають свою постійну донатну кампанію під назвою «Не з неба», долучитися до якої ви можете за посиланням у описі відео. Ну, а якщо ви шукаєте собі нове місце айтішного працевлаштування, то в них є вакансії. Я гадаю, що на момент виходу цього відео все ще є, і посилання на них теж лежить у описі цього відео.
І повертаючись до теми відео, як я й казав, за моїм планом, Венеція була лише пересадкою на шляху до гір. Та за 4 дні цієї пересадочки трохи захопився і вийшла ось така хронометражненька оповідь. Але і про гори теж щось мало би бути. Тож не забувайте тицяти підписайку з дзвоником, щоб не пропустити. Ще раз дякую вам за перегляд і традиційно побачимось у наступному відео.